Уявіть собі, ваш тесть кличе вас жити під одним дахом. Ви вкладаєте в цей будинок усе – гроші, час, сили. А через кілька років він подає на вас до суду, вимагає, щоб ви повернули частину дому, у який ви вклали все своє життя. Це не вигадка, це реальна історія, яка сталася в нашому суді, і фінал вас точно здивує. Тож, що сталося між тестем і зятем? І хто насправді господар будинку? Дивіться уважно, усе зараз розповім. Зал суду був наповнений напругою. Суддя, жінка років 50, з холодним поглядом, уважно переглядала документи. У залі панувала тиша, яку порушував лише легкий шелест паперів. На одному боці сидів Віктор Семенович, міцний, сивочолий чоловік із натренованим голосом і рішучим поглядом. На його обличчі читалася злість і образа. Він звинувачував зятя, молодого чоловіка на ім'я Ігор, у тому, що той нібито незаконно забрав частину будинку, який, за словами Віктора Семеновича, належав йому. На іншому боці сидів Ігор, молодий, але вже виснажений судовими розглядами подіями. Він виглядав розгубленим, проте тримався гідно. Поряд із ним сиділа його дружина Наталія, донька Віктора Семеновича. Вона ніби між двох вогнів, тримала голову низько й уникала погляду батька. Суддя перервала тишу. Сторони готові? Слухаємо справу про поділ спільного майна між родичами. Початок цієї історії був набагато теплішим. 5 років тому Віктор Семенович подарував молодій родині частину свого будинку. Він завжди мріяв, що донька буде жити поруч, щоб онуки бігали по подвір'ю, щоб родина була міцною. Він вкладав у будинок усе – кошти, сили, час. «Це тобі, доню», – казав він Наталії, – «а чоловіку твоєму, хай знає, тут наша земля, наше життя». Будинок був старенький, проте після ремонту став затишним. Ігор багато працював, не шкодував ні сил, ні грошей, щоб поновити оселю. Він ставив нові вікна, перекривав дах, будував терасу. Йому здавалося, що він будує майбутнє для своєї сім'ї. Проте з часом відносини між ними і тестем зіпсувалися. Причин було багато. Різні погляди, суперечки щодо господарства, характер Віктора Семеновича, який не терпів, коли його авторитет ставили під сумнів, бажав бути кращим. «Ти тут гість, не забувай частенько», – повторював тесть. «Це моя хата, я вам дозволив жити, але йому не все дозволено». Спершу Ігор ковтав образи, не хотів сварок, але коли вклав у будинок усі заощадження, відчув, що має право на частку. «Якщо я усе тут відремонтував і добудував, я не просто гість, я господар», – сказав він Наталії. Крапкою стала сварка перед Новим роком. Віктор Семенович звинуватив зятя в тому, що той самовільно захопив частину подвір'я. Мовляв, огорожу Ігор поставив не там, де слід, і це вже порушення прав власності. «Ти зайняв частину мого двору», – кричав тесть. «Я тебе попереджав». Від слів перейшли до документів. Виявилося, що частина будинку оформили на Наталію. Проте земля повністю на Віктора Семеновича. А Ігор залишився юридично ні з чим, попри вкладені кошти. Ось так вони й опинилися в суді. «Пане суддя», – виступав адвокат Віктора Семеновича, – «мій клієнт вимагає повернути у його користування частину будинку, яку незаконно займає Ігор. Більше того, зять збудував прибудову, не маючи права це робити». Суддя кивнула, переглядаючи документи. Ігор підвівся. «Я вклав у цей будинок усі свої гроші, свої руки, своє життя. Тесть обіцяв, що це буде наш дім. Чому тепер я маю залишити його просто так?» Адвокат усміхнувся. «Слова не документи. Все, що ваш тесть вам казав, не підтверджено юридично». Наталія затулила обличчя руками, її розривало зсередини. Батько чи чоловік? Кого підтримати? Вона любила обох.
та обидва перетворили її життя на суцільний конфлікт. Суддя підняла документи. Тут вказано, що частина будинку оформлена на вас, пані Наталіє, а земля – цілком власність вашого батька. Ви підтверджуєте? Так, ледве чутно відповіла жінка. Суддя зосереджено кивнула. А прибудову хто будував? Я, відповів Ігор, своїми руками за свої гроші. Чи є документи на дозвіл будівництва? Тесть не дозволив оформити, казав усе своє, навіщо папери. Віктор Семенович розсміявся. От бачите, сам визнає, хитрістю хотів привласнити мій будинок. Ігор стиснув кулаки, проте стримався. Суддя уважно переглядала папери, робила нотатки, суд тривав кілька місяців. Сусіди викликали свідками. Одні казали, що Ігор добросовісно доглядав за будинком, інші, що він не мав права будувати прибудову. Старші люди згадували, як Віктор Семенович роками мріяв, щоб донька жила поруч, та зараз ситуація вийшла з-під контролю. Останнє засідання стало вирішальним. Суддя зачитала рішення. Враховуючи, що частина будинку належить Наталії, а земля під будинком повністю власність Віктора Семеновича, суд вирішив зберегти за Наталією право на житло, проте заборонити користування прибудовою, зведеною без дозвільних документів. Прибудова підлягає демонтажу. Зал завмер. Ігор почервонів. Наталія заплакала. Віктор Семенович торжествував. «Я попереджав», – гучно сказав він, – «не можна хитрувати». Проте в очах судді не було тріумфу, лише втома від сімейних воєн, які доводилося вирішувати через букву закону. Після засідання Наталія стояла між двох чоловіків. «Ви обоє перемогли й обоє програли», – сказала вона. «Я хотіла сім'ю, а тепер маю руїни». Ігор мовчки дивився на неї. Віктор Семенович стояв з опущеними руками. Будинок залишався, але сімейний затишок із нього зник. Ця історія стала уроком для всіх. Папери важливі, обіцянки гарні, але документи мають більшу увагу. А головне, коли родина воює між собою, жоден суд не поверне того, що було втрачено – довіру, мир та любов. Кінець. Якщо вам було інтересно, поставте вподобайку під відео, палець вгору, лайк. А ми з вами зустрінемося вже у наступній, ще цікавішій історії. На все добре.